Як більшовики створили найбільшу у світі систему рабської праці? Чому в комуністичних зонах десятиліттями ніхто не міг дати ради з урками, паханами та блатними, допоки там не з'явилися широкоплечі хлопці з українського підпілля? Яка доля чекала на українських дівчат та жінок, які потрапляли в нелюдські умови радянських таборів? І що допомагало їм вижити у місцях, де навіть пекло здавалося не таким же й страшним? Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist» і сьогодні ми говоримо про ГУЛАГ – Головне управління исправительно трудових лагерей, пекельну сталінську систему, яка перемолола долі величезної кількості людей. Ви лише вдумайтеся у цифру – за усі роки через радянські табори пройшло понад 20 мільйонів осіб. 20 мільйонів, з них майже 2 полягли внаслідок голоду, морозу, спеки, побоїв чи знущань від конвоїрів. Їхні тіла лягли у фундамент найбільших сталінських будов – Дніпрогесу, Баму, Комсомольську на Амурі чи в золотих копальнях Колими. Сонце в небі світить мудро, молодеє древній край, від Байкала до Амура ми проложимо магістраль. Швидше за все, ви й не здогадувалися, але 40 російських міст так чи інакше засновані чи збудовані саме каторжниками концентраційних таборів. Цікавий факт – українці складали п'яту частину усіх в'язнів ГУЛАГу, і зрештою саме вони і зруйнували його. І зараз ми знову боремося за свою незалежність. Люто вигризаємо її, а в Росії дивним чином пам'ять про жертв ГУЛАГу зникає, а от Сталін знову стає популярним. Залишайтеся з нами, дивіться до кінця, бо це історія, яку ви точно маєте знати. Щоб картина була якомога зрозумілішою, ми почнемо розповідь від першооснови, бо вважається, що система радянських таборів була створена при Сталіні, але це не зовсім так, він лише структурував її і зробив більш демонічною. Отже, 1917 рік у результаті перевороту владу в Росії отримують більшовики. Вони одразу породжують новий тип злочинця, так званого класового ворога, до якого, зрозуміло, при бажанні могли записати будь-кого. Уже наступного року Троцький та Ленін планують будову низки таборів, де в якості покарання практикували б важку фізичну працю. З цією метою використовують місця, у яких до того часу утримували військовополонених, яких звільнили після підписання Брестського миру. Управління таборами більшовицькі вожді доручають ЧК. У квітні 1919-го Всеросійський Центральний виконавчий комітет видає декрет про табори примусових робіт. Так у Холмогорах у 1920 році за особистою вказівкою Леніна з'являється перший концентраційний табір. Це було страхітливе місце, про яке і досі ходять легенди, адже там більшовики наповну втілювали свій червоний терор, масово знищуючи класових ворогів. Про що йдеться? Наприклад, неподалік від Холмогорського табору стояв закинутий власниками будинок, і саме в ньому відбувалися жахливі катування та вбивства в'язнів, які потрапляли туди з Росії, Кавказу, України. Табір мав свою особливість. Адміністрація спеціально не вивозила тіла замордованих. Вони лежали поруч на величезній купі і роками гнили на кілометри, поширюючи нестерпний сморід. Цими тілами були забиті усі кімнати будинку. Тільки за 2 місяці, у січні-лютому 1921 року, у Холмогорах було знищено 11 тисяч людей. Передусім жертвами стали взяті у полон білогвардійці, офіцери та солдати армії Врангеля і Денікіна, інтелігенція, селяни. Ті, кому вдалося вижити, мешкали у наспіх збитих бараках, які ніколи не опалювалися, хоча інколи температура на дворі сягала мінус 50-60 градусів. Також в'язнів спеціально тримали у напівголодному існуванні, коли усі думки постійно крутилися довкола їжі. Пізніше, крім Холмогорів, більшовики споруджують табір в Архангельську та Пертомінську. Але усі вони мали одну ваду, їх було важко охороняти, і для великої кількості каторжників тюрми не годилися. Річ у тім, що тримати кілька сотень чи навіть тисяч більшовики не планували, вони мали значно більші апетити. Відтак радянське керівництво спрямовує свою увагу на Соловецькі острови, що в Білому морі. Чому вони? Усе просто. Місця багато, втекти нереально. Взимку лід і замети, страшенний мороз, тож далеко не зайдеш. Влітку перепоною ставало море.
Додам, що архіпелаг був місцем ув'язнення ще до революції. Від самого початку тамтешніх в'язнів навантажували безглуздою і виснажливою роботою, щоб вони не мали ні сил, ні навіть думок про втечу. Наприклад, узимку заставляли довбати лід, черпати воду з моря з однієї ополонки і переливати її в іншу. Але коли до влади прийшов Сталін з божевільними планами індустріалізації, то все змінилося. Рабство у соловецьких та подібних йому таборах стало головним економічним ресурсом режиму. У тисячах зеків бачили невичерпне джерело робочої сили. Крім знищення ворогів, це була одна із причин організації ГУЛАГу, і ми розповімо про це далі. Друзі, зараз наше традиційне оголошення. Усі ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення іноземна преса писала про плани Путіна на Україну. Крім, власне, захоплення території, кремлівський маніяк марив знищити усіх незгодних українців. Був навіть оприлюднений список з блогерів, політиків, військових. А для всіх інших проукраїнських активістів московська влада готувала табори. Очевидно, що це мали бути такі ж табори, як їх активно споруджували більшовики. І от, щоб цього не сталося, я прошу підтримати вас ударно-розвідувальний підрозділ М-Squad 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які чудово палять техніку та орків. І наша ціль – зібрати кошти, щоб придбати якомога більше цих маленьких косючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть 20 чи 40 гривень – це значна пожертва. Ви кидаєте гроші, а смертельні бджілки летять у російські окопи. Вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Отже, 1923 рік. Соловецькі острови стають центром табірної системи Півночі імперії. Крім категорії в'язнів, яких я перелічив раніше, туди звозять діячів Української Народної Республіки, отаманів петлюрівських повстанських загонів. Далі репресії збільшуються, оскільки радянському уряду необхідно було перекласти відповідальність за власні прорахунки в економіці країни. Наприкінці 20-х років влада розпочинає масові арешти так званих шкідників і саботажників. Наприклад, тут доволі відомою є так звана шахтинська справа, коли інженерів та техніків, які працювали у вугільній промисловості СРСР, звинуватили у контрреволюції та диверсіях на виробництві. Усе почалося з невеличкого містечка Шахти, нині Ростовської області Росії, а тоді Донецької. Тамтешніх інженерів та робітників звинуватили у саботажі, шкідництві, створенні підпільної організації, яка співпрацювала з закордонними антирадянськими центрами. Буцімто влаштовувала штучні аварії та катастрофи на виробництві і отримувала за це гроші. У такий спосіб влада хотіла виправдати свої провали у сталінській індустріалізації. І щоб не визнавати свої помилки, більшовики знайшли інших винних. По шахтинській справі проходили сотні людей, більшість обвинувачених було засуджено на тривалі терміни – від 4 до 10 років, 11 осіб засудили до розстрілу. Процес, який поширився з невеличкого селища, став початком масових репресій проти технічної еліти імперії. Не тільки на шахтах, а й взагалі у промисловості. Поняття «шахтинці» почали використовувати як загальне для так званих «шкідників». У пресі йшла пропагандистська кампанія, у колективах проходили збори та мітинги. Серед людей виникла атмосфера недовіри і ненависті до інженерів. У таємній довідці Московського міського комітету ВКПБ про настрої у зв'язку з розкриттям контрреволюційної змови у Донбасі йшлося про таке. Усі товариші вимагають щодо контрреволюціонерів найсуворіших заходів. На арматурному заводі говорять, треба половину усіх спеців перестріляти. Безпартійні робітники вимагають не менш суворого покарання. Мало голови повідривати їм, вішати їх контрреволюціонерів. Інженерів треба розстрілювати без суду. І багатьох з так званих контрреволюціонерів таки розстрілювали, але інші поповнювали соловецькі табори. У 1929-му, крім індустріалізації, Сталін ще й розпочинає колективізацію сільського населення. Уже на початку 30-х років систему таборів активно поповнюють розкуркулені селяни. Особливо після того, коли прийняли горезвісний закон про 5 колосків.
Жінок, які збирали на полі колоски і потрапляли під репресії, у таборах називали колосочницями. А тих, хто отримав по 10 років ув'язнення за крадіжку навіть півкілограма картоплі чи кількох яблук – голодними. І тут найцікавіше. Наказ Раднаркому зобов'язав доправляти до трудових таборів усіх засуджених з термінами понад 3 роки. Крім Соловків, нові зони будували у віддалених районах Союзу, щоб їх колонізувати – Заполяр'я, Далекий Схід, Північний Казахстан, Карелія. Принцип був простим – табори розташовували там, де здійснювали великі будівельні та економічно вигідні проекти. Наприклад, канал, що з'єднував басейни Білого та Балтійського моря, золоті копальні на Колимі чи спорудження Байкало-Амурської залізничної магістралі. Тобто ув'язнені будували ГЕС, працювали в шахтах, копали канали, рубали ліс. Це була не людська, рабська праця. Щоб ви зрозуміли, про що мова, ми наведемо приклад Біломорсько-Балтійського каналу, скорочено Біломорканалу, який став відомим серед радянських людей завдяки марці дешевих і міцних цигарок. Отже, рішення про його спорудження радянський уряд прийняв влітку 1930 року, і на цю будову соціалізму було кинуто сотні тисяч в'язнів, ворогів народу, чоловіків, жінок, робітників, селян, техніків, інженерів, серед яких значну частину складали саме українці. Вони вели роботи при мінімальних витратах, використовували дерев'яні лопати, ручні пилки, кирки і тачки. Замість металу слугувало дерево, пісок, камінь, оскільки нова техніка була надто дорогою для СРСР або недоступною. Табірна адміністрація застосовувала так звану котловку – нерівномірне харчування. Чим менше ув'язнений виробляв, тим менше він отримував їжі. Кожен, хто брав участь у будівництві каналу, позначався буквеною позначкою ЗК, що було скороченням від російського «заключений каналоармієць». Смертність була надзвичайно високою, тіла померлих кидали в бетон при заливці шлюзів та стінок. За різними даними, при будівництві каналу загинуло близько 200 тисяч робітників. Такі цифри подають і російські дослідники. Не готові основні канали і шлюзи, а до кінця будівництва залишаються считані дні. Відстрочки не буде. Сонце определило срок. Нужні героїчні усилия. Слово за вами, ударники. І покажемо відставшим образці настоящої роботи. Як поводилися із в'язнями, дуже добре описав Олександр Солженіцин у своєму творі «Архіпелаг ГУЛАГ». З кінцем робочого дня на трасі лишаються трупи, сніг засипає їхні обличчя. Хтось скрутився під перевернутим візком, сховав руки у рукави і так замерз. Хтось застиг з головою, схованою поміж колінами. Там замерзли двоє, притулившись одне до одного спинами. Це сільські хлопці, найкращі робітники, яких лише можна уявити. А влітку від неприбраних вчасно трупів уже кістки. Вони разом із щебенем потрапляють у бетонозмішувач. Таким чином потрапили вони у бетон останнього шлюзу поблизу міста Біломорська. І назавжди лишилися там. Звісно, що на смерті ніхто не зважав. Головне було задовольнити примхи кремлівського диктатора і втілити його забаганки у життя. До прикладу, Панамський канал протяжністю 80 кілометрів будували 28 років, Суецький канал довжиною 160 кілометрів – 10 років, Біломорсько-Балтійський канал мав протяжність 227 кілометрів, з яких 37 кілометрів – штучні шляхи, але його збудували за рекордні 1 рік і 9 місяців. Усе ось під таку веселу пісеньку. Ми здорово работали, ніхто не покачав, і ровно 20 місяців закінчимо ми канал. Відкриття каналу супроводжувалося потужною інформаційною кампанією. Газети публікували тематичні статті, пропагандистські карикатури та портрети перекованих робітників. Офіційна пропаганда подавала Біломорсько-Балтійський канал як перший у світі досвід перековки працею найзакоренілиших злочинців-рецидивістів та політичних ворогів.
І от таких нелюдських будов, на яких використовували працю в'язнів ГУЛАГу, було десятки. Скажу більше, 40 російських міст, у яких зараз проживають росіяни, так чи інакше були збудовані каторжниками. Ось ви можете глянути карту, які це населені пункти, де вони розташовуються. Якщо потрібно, то ми виставимо її у своєму телеграмі і дамо посилання на нього в описі до відео. Цікаво, що радянських в'язнів відправляли на будівництво шосейних доріг і залізниць навіть у Монголію. До речі, напишіть, чи було б вам цікаво подивитися окрему серію про так звані соціалістичні будови СРСР, або, простіше кажучи, як і якою ціною Сталін втілював свою індустріалізацію. Не можу не згадати про ще один моторошний об'єкт, який споруджували в'язні – це Колимська траса або автошлях Р-504. Його ще називають «дорогою з кісток». Чому так? Бо це було найстрашніше і найсмертельніше місце системи ГУЛАГ часів диктатури Йосипа Сталіна. Дорога пролягає між Якутськом та Магаданом і має довжину у 2000 кілометрів. Її будували ув'язнені, продираючись через рої комах на болотах влітку і крижані поля взимку. Там досі можна побачити залишки трудових таборів і неідентифіковані могили. Через цю будову пройшло більше мільйона в'язнів. Серед них найсвітліші уми СРСР, які стали жертвами терору. Наприклад, український інженер Сергій Корольов. Він пережив табори і, зрештою, у 1961 році допоміг відправити першу людину в космос. Або ж поет Варлам Шаламов, який після 15 років на Колимі дійшов до висновку, що деякі собаки та ведмеді поводяться більш розумно і морально, ніж люди. Його досвід, описаний у колимських розповідях, переконав його, що через тяжку працю, холод, голод і побиття людина стає твариною уже через 3 тижні. Друзі, далі на вас чекає найцікавіше. Ми розповімо вам, як бандерівці ставили на місце російських паханів і, зрештою, розвалили табірну систему. Якщо вам подобається розповідь та наш канал, поставте вподобайку і підпишіться. Це важливо, бо YouTube розумітиме, що контент цікавий і пропонуватиме його іншим користувачам. Також ви завжди можете підтримати нашу команду через сервіс Buy Me Coffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які вже зробили це і дали нам змогу продовжувати свою справу. І ми продовжуємо. Вже у 1935 році кількість в'язнів, які знаходилися у ГУЛАГу, перевищила позначку в 1 мільйон осіб. Далі 37-й, коли стартує великий терор і ворогами народу табори набивають під зав'язку. Якщо на 1 липня 1937-го за колючим дротом перебувало 788 тисяч людей, то у квітні 1938-го вже понад 2 мільйони. Щоб якось впоратися з напливом ув'язнених, були створені 5 нових таборів, серед них знаменитий Норильський. Взагалі у 1940-х-50-х роках у радянських таборах, за різними даними, перевиховували від 17 до 22 мільйонів осіб. ГУЛАГ об'єднував 230 табірних управлінь, кожне з них налічувало від 5 до 20 концтаборів. У найчисельніших з них знаходилося до 250 тисяч в'язнів, що перевищувало населення деяких обласних центрів сучасної України. Умови життя і праці в таборах були нестерпними. Оксана Юрчук з Рівненщини, яка була засуджена на 15 років за те, що її рідний брат був УПА, згадувала: «Нас розмістили на тому місці, де будували Норильськ, жили в наметах. Вночі від холоду волосся примерзало до брезенту. Одягалися в недоноски з фронту. На ньому отвори від куль осколків, засохла кров, загризали в очі, не вистачало води, її добували зі снігу. Їсти давали двічі на день, з житнього борошна варили рідку баланду, до якої давали гнилу кільку. Хліба отримували мізерну кількість – 50 грам з домішками. Робота в кар'єрах – каторжна, по 12 годин на день. Жінки працювали так же ж, як і чоловіки. Листи дозволяли писати двічі на рік. Нашим здоров'ям ніхто не цікавився. Натомість на кожному кроці – зневага, нещасні випадки. Люди божеволіли».
А божеволіти було від чого? Ми бачимо, що витворяють росіяни зараз, а ви ж розумієте, що вони чинили в таборах, де людське життя нічого не було варте. Наприклад, крім знущань і побоїв, українки проходили через постійне сексуальне насильство, і вони робили його у властивій для себе цинічній манері. Одна з ув'язнених згадувала, там така банда. Наших дівчат гвалтували, котра опиралася та не давалася, голову відрубували і ставили на пеньок. І там був завмагазином, і він казав: «Это не троньте, это будет моя». А потім каже: «Слава, хочеш ілі ти моя, ілі вот, хочеш на пеньок». І вона говорить: «Що я мала робити? Я хотіла жити». Майже в кожному спогаді про табори є згадка про нашестя паразитів – блощиць, вошей та мошви, яка лізла в очі, ніс, рот. Укуси не лише позбавляли сну, а й при розчісуванні перетворювалися на рани та виразки. Одна з невільниць згадувала, що пацюки лазили по сплячих людях, ставали на груди та нюхали рот. Система ГУЛАГу, яка трималася впродовж кількох десятиліть, дала збій після Другої світової війни, коли табори масово почали поповнювати українські націоналісти. Вони сформували там свій порядок, а насамперед кинули виклик блатним – особам, які були засуджені за кримінальні, а не політичні статті. Річ у тім, що блатні співпрацювали з адміністрацією та постійно знущалися над всіма іншими в'язнями. Забирали їжу, одяг, били чоловіків чи гвалтували жінок. Якщо брати до уваги, що табори в основному поповнювали колишні партійці, розкуркулені селяни чи інтелігенція, то в цьому немає нічого дивного. Але ситуація докорінно змінилася, коли туди прийшли українці, які роками зі зброєю у руках боролися проти радянського режиму. Вони бандитів не боялися і давали їм дуже жорстку відсіч. Російський письменник Олександр Солженіцин писав: «Бандерівці ввели свої закони. За крадіжку хлібної пайки – смерть, за знущання над політичними – страта. Вбивали також за доноси і зраду». Кримінальники говорили: усіляких блатних бачили, але таких, як бандерівські блатні, ще не було. Звичайно, щоб вижити серед урків, про жодну романтику і лицарство не йшлося. Українці діяли їхніми ж методами – брали ніж і різали, або забивали до смерті. Солженіцин писав про українців таке: «Вони оглянулися, жахнулися цій спляці та рабству, та й потягнулися до ножа». Закон ставав яснішим, але новий, дивний закон. Помре у цю ніч той, у кого нечисте сумління. Тепер убивства відбувалися частіше, ніж втечі, і в кращі часи. Вони відбувалися впевнено та анонімно. Ніхто не йшов здаватися зі скривавленим ножем. І себе, і ніж берегли для іншої справи. Улюблений час о 5-й годині ранку, коли бараки відчинялися поодинокими наглядачами, що йшли собі далі відчиняти двері. А в'язні ще всі майже спали. Месники у масках тихо входили у намічені секції, наближалися до потрібної вагонки та неухильно вбивали зрадника, котрий щойно прокинувся і дико верещав, або навіть ще сплячого. Ветеран УПА Степан Петраш розказував: «Ті табори – це страшилище, там слабших знищують самі арештанти. Ми не знали тих законів внутрішніх, не раз потерпали, але коли розібралися, то виявилося, що там 6-8 кавказців керують цілими сотнями. Тоді ми об'єдналися у підпільну ОУН і почали з ними робити те, що вони з нами. Кілька разів нападали на їхні бараки, вони через вікна всі втікали, вириваючи їх разом з рамами. Ми били їх страшно. Вони зрозуміли, що ми то є сила і що з нами треба рахуватися. Після чого прийшли до нас, поклали ножі на стіл і кажуть: «Ребята, будемо дружити». Завершенням цих табірних війн став розподіл між сторонами конфлікту території впливу. Залякані кримінальники уже не порушували новий статус-кво. Коли ж відбувалися поодинокі спроби диктувати правила звичним шляхом, то винуватця через кілька днів знаходили мертвим. Зрештою, саме українці організували в таборах низку повстань. Найвідомішими серед них були Кенгірське, Норильське, Воркутинське, коли тисячі беззбройних в'язнів повстали проти беззаконня і нелюдського існування. Скажімо, Кенгірське повстання, яке розпочалося у травні 1954-го, тривало 42 дні. І щоб приборкати в'язнів, влада, крім озброєних солдатів, була змушена кинути проти них танки, оскільки в інший спосіб подолати опір не могла. Повстання в таборах – це надзвичайно цікава історія. На мою думку, вона також заслуговує окремої розповіді. Якщо ви додивилися відео до кінця і теж так вважаєте, то напишіть про це.
Я ж лише додам, що саме українці, які боролися проти системи, змусили владу сумніватися у здатності контролювати навіть табори. Невдовзі комуністичний режим був змушений перебудувати систему відбування покарань, зробивши її більш гуманною. Вже з 1954 року за Хрущова починається так звана відлига і масове звільнення ув'язнених, а з 1957-го ГУЛАГ почали розформовувати. Низку таборів ліквідували. Звісно, що до розпаду імперії було ще далеко, продовжувалися арешти, переслідування, ув'язнення. Але тим не менше, найбільш страхітливі часи залишилися позаду. Друзі, з вами був канал The Documentalist. Віримо в перемогу і робимо усе, щоб вона прийшла чим швидше. Бережіть себе, зустрінемось!